Багато-багато людей очікують на житло. Стоять в чергах багато років, десятками років. І сьогодні я би хотів все-таки привітати двох щасливих людей, які колись стали на чергу на отримання житла. Сьогодні є в залі двоє щасливих людей. Дуже довго чекали. З якого року? З 82-го. Чекали, з нетерпінням чекали. Жили в тісноті, але з любов'ю. Туди ще не їздила. Це Ровенська, 10. Я так зрозуміла. Нове житло. От після сьогодні і поїдемо, подивимося. Радість, звичайно, радість. Що ще можна почувати, якщо дуже довго чекали, надіялися і нарешті дочекалися. Ви на чергу вставали як молодий спеціаліст. Дякую. Ну і вам лишатися далі таким молодим спеціалістом. Все саме найкраще. Дякую.